якось. Селі сьогодні розвеселися жанки, бо кумав я та і когось тільки зашли. Сьогодні на ушах стоїть усе село, такого руху тут давно вже не було. А в селі корови там пасуться, а в селі та курочки несуться, а в селі кабанчик кожnej хаті, а в селі усі любі багаті, а в селі рождеться на городі, а в селі кіно індійське море, а в селі все самогон смакують, а в селі все полічок танцюють. Сьогодні свято буде цілий день ночі.